Шановні депутати, переходим до розгляду дальнейших вопросов. У вас була можливість ознакомитися з проектом рішення, чи будуть доповнені зауваження до порядку денного. Осьмак Тетяна Леонідовна, прошу. Фракцією «Блок Світличної разом» подавалося проєкт рішення з обґрунтуванням. Проєкт рішення про відмову у наданні дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельних ділянок та у наданні згоди на укладання договору земельного сервітуту для розміщення тимчасового проїзду та прокладання тимчасових трубопроводів ПрАТ «Укргазвидобуток». Свій проєкт рішення ми обґрунтовуємо неодноразово, не обґрунтовували, що рішення передчасне, протизаконне. По-перше, на цей час чинні рішення міської ради про заборону укладення договорів сервітуту і проїзду по території громади для подальшої розробки газових родовищ. Це по-перше. По-друге, частини земельних ділянок, які пропонуються надати в сервітут, вони є природно. Це вже на минулій сесії казалося, що на цій території зафіксовані червонокнижні рослини, тварини, і міська рада по закону про червону книгу має зобов'язання об'єкти ці оберігати. Яким чином збирається частина депутатів, яка буде відповідальна за це, на яку здійснюють, як вони кажуть, тиск, чиновники міської ради, яким чином вони збираються оберігати червонокнижні об'єкти на цих територіях, де завширшки 30 метрів і довжиною 700 буде просто знято верхній шар ґрунту. І задля чого питання? Все. Тому ми пропонуємо включити, це поки що все, так. А перед рішенням будемо виступати ще. Зараз ми пропонуємо включити до порядку денного цей проєкт рішення. Який проєкт рішення? Про відмову у наданні дозволу на розробку технічної документації. Поддерживаем. Хочу доповнити, підтримую цей проєкт рішення тому, що стаття 11 Закону України про Червону книгу України передбачає пріоритетне створення заповідників та інших ПЗФ на територіях, де перебувають або зростають об'єкти Червоної книги України. Пріоритетне. Крім того, нагадаю, що наше рішення про заборону будь-яких дій з газодобичі, в тому числі і про проїзду транспорту, установки всяких їх обладнання, заборонено. Наше рішення чинне. Два наших рішення. Шановні депутати, ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного 13-ї сесії Мілітарської міської ради 8-го скликання з пропозицією «Блок Світличної» за основу. Голосуємо, хто за основу дане питання. Прошу. За основу. Порядок. Олена, за основу. Не голосуй. За 23 рішення прийнято. Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію блока фракції «Блок Світличний». А, ви не готові, так? На русском. Каким-то душишь. Как по привычке, сиделся негр на калмычке. А что мне терять? Не собираться идти додому. Пропозиція блока внесення в порядок денний, пропозицію блока Світличний разом
про відмову. У наданні дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та у наданні згоди на укладення договору земельного сервітуту для розміщення тимчасового проїзду та прокладання тимчасових трубопроводів ПрАТ «Укргазвидобуток». Тобто ми вносимо чи не вносимо? Прошу визначатися. Вибачте, підождіть, ну якщо воно не було розглянуто на комісії. Було розглянуто. Шановні Комісія депутати, У вас і відбулася. проєктів рішень не було на комісії. Так що тоді? Що ви вставляєте без проєктів рішень тоді? прошу визначатися. За 9 рішення не прийнято, відхилення. Шановні депутати, Что такое? прошу 9 большинство. А ну кто? Кто против? прошу По в фамилии цілому зачитайте. проголосувати за порядок денний. Прошу. По фамилии. За 18 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частин земельних ділянок та надання згоди на укладання договору земельного сервітуту для розміщення тимчасового проїзду та прокладання тимчасових трубопроводів ПрАТ «Укргазвидобуток». Шановні депутати, можемо визначати? Ні, звісно. Хто Ви доповідає з цього питання? питання? Пожалуйста, виступайте. А хто доповідає з цього питання? Хто у нас? Сергій Володимирович, прошу. Доповідач Сергій Володимирович. Єшов, заступник міського голови. Доброго дня. Вам не погрожували, Сергій Володимирович? Тобі не хворать. Вам не погрожували? Ні, мені не Все. погрожувало. Ну, думаю, ви під тиском. Всі ви знаєте, добре, що відбувається в нашій громаді і стосовно по поводу попереднього сесійного засідання. Повторно надійшли документи від приватного акціонерного товариства «Укргазвидобуток» стосовно надання дозволу на укладання договору сервітуту і формування даної земельної ділянки для облаштування проїзду і прокладання газопроводу. Так было ж отказано на прошлой сессии. То, що було сказано на прошлій сесії, в мене немає підстав відхилити по формальному признаку стосовно того, що проголосували депутати. Вони можуть подавати, рішення не приймалося. Вони можуть подавати, ніхто не забороняє, ні земельний кодекс, ні чинне законодавство на території України не забороняє їм подавати ці заяви хоч на кожну сесію. А тогда ответьте, пожалуйста, на вопрос, как я могу реализовать свое право на участие в принятии экологически значимых решений. Как я могу это сделать? Как Шановні мешканец? депутати, Как мешканец? Депутатам створити громадську природоохоронну організацію, яка буде займатися екологічними питаннями. А що, хіба не створена така організація? Тобто ми Мені віддаємо... невідомо, створена чи не створена на території нашої громади природоохоронна. А при горсовете створені якісь екологи, что-то как-то, которые можуть пояснити мені, як мешканки громади, что у нас вот есть такие-то проблемы, есть такие-то риски, или наоборот, у нас никаких проблем, все прекрасно, все чудесно, все великолепно. Хто этими вопросами Стосовно займається? цього питання, коли надійшло звернення підтримати клопотання про розгляд створення ландшафтного парку, і ви як депутатський корпус його підтримали, ми також паралельно написали листа до ректора університету Каразіна стосовно створення робочої групи, з представників міської ради, громадськості і їхніх фахівців стосовно створення даного ландшафтного парку, який там... Ну, насколько я помню, была створена комиссия со стороны горсовета, правильно? Так, ми залучили, своїм листом ми залучили фахівців. Тобто ми будемо спробувати вивчити це питання стосовно створення даного парку на території нашої громади. Ну, По-перше. насколько я поняла, що По-друге. питання було вивчено вже науковцями. Да, конечно. По-друге, Поэтому послухайте. група очень много. Тому що в зверненнях і в клопотанні визначаються тільки земельні ділянки з 2 кадастровими номерами.
вибачте, для червонокнижних рослин, тварин, комах, вони будуть в межах цих ділянок діяти. Они там Вы- везде. Вони там зафіксовані. Вони зафіксовані, Так. але вибачте, ну як можна створити парк на двох участках, яка загальна Ні на двох участках, вони Яка іменно за- там зафіксована найбільше Для количество. того ми і створюємо, написав я Бочка листа, дьогтю, порте бочку меду. листа написав на ім'я ректора Каразіна стосовно, щоб запросити їхніх ще фахівців, запросити представників Октябрського державного лісгоспу, який обслуговує дані, і це питання тоді обговорити. Дане клопотання ви підтримали на той сесії. Депутати, вошли в цю комісію? Я бажала вийти. Створимо роботу, створимо, ми ще ні разу не збиралися. Створимо, як Зато вже проголосують. Це продавлювання питання. Так, шановні Рішення депутати, було прийнято, прошу ні. виступати. Прошу, Щит Ігор Анатолійович. Представляйтесь, пожалуйста. Скажіть, будь ласка, от на минулій сесії, коли подавали Укргазвидобуток документи, там не було жодних документів про те, що вони мають якісь власності або користування земельні ділянки, до яких вони вимагають проходу. Договор сервітуту передбачає вимогу власника земельної ділянки надати йому прохід до своєї земельної ділянки. В даному випадку це у нас, розуміємо, прохід до полів, які на сьогодні належать пайовикам, там де вони збираються зробити 3 бурові установки. Чи надавали документи якісь на цю сесію Укргазвидобуток про те, що вони є власником або користувачами земельних ділянок, до яких вони просять надати їм прохід, якщо ми приймаємо сервітут? Згідно земельного кодексу, це не передбачено законодавством, що вони повинні нам надавати про власність або користування яких земельних ділянок. Там саме поняття сервітуту передбачає вимогу власника земельної ділянки для надання проходу до своєї земельної ділянки. Це так написано в кодексі. Ми з вами виїжджали на місцевість, де дорога бетонна нова, так, і в них знаходиться там газорозподілительний пункт, да, вибачте. О. Що там? У них є документи на користування цією земельною ділянкою. Якою? Якої земельної ділянки? Покажіть, де представник Укргазвидобутку. Чого З цими сьогодні не приїхав документами представник? покажіть раді. Ми просили сьогодні, щоб приїхав представник Чого вони не Укргазвидобутку. приїхали, Немає то ще я документів. можу вам відповісти, чого вони не приїхали. Так ходив з утра сьогодні. Я особисто не запрошую. Дурачком Ми просили, щоб прокидується. сюди приїхав представник і відповів на питання. Питань дуже багато. Добре, прийде представник сюди. Навіщо це питання? Я вам не казав, що добре приїде представник. Ви казали, Ігор що Анатолійович, не перекручуйте. Я не будь ласка. перекручую, Не це ви перекручуйте. Можно, Игорь Анатольевич, можно? обіцяли, що буде представник. В чому питання? Чого він не приїхав? Вопрос стоит сегодня не о том, есть кто-то давал дозвол, не давал. У нас сегодня конкретный вопрос. Мы, наш участок. Поэтому давайте не отходить. Ні, наша Крім того, дивіться, оця дорога, що ми на неї виїжджали, бетонна дорога через ліс, там більше кілометра. Ми надавали на комісію, і от є відповідь Жовтневого лісгоспу, ще раз скажу, що вони не брали дозволу офіційного. Вони проложили як облаштування, покращення дорожки, лісової дорожки, і все. Я еще Вони- раз задаю вопрос. Це не наше питання. Дивіться, що буде далі. Якщо їм там ходило 4 метри, і то вони там порушили на 2 метри, у нас вони порушують 30 метрів. Це для того, щоб зробити дорогу, для того, щоб прокласти труби. І от як ми таке рішення приймемо, вони повалять там ліс. І з цим рішенням міської ради прийдуть і кажуть, міська рада дозволила, тепер ви давайте покарчують там ліс весь, тому що труби десь треба вкладувати в лісі. По-другому. А як вони будуть там, Народ проти! там іншого немає. Сколько можна? Давайте, От, Сергей. от як буде, давайте так, давайте сьогодні ми відкладемо, як прийде представник Укргазвидобутку і нам скаже, так, ми будемо труби вкладати там таким-то поверх дерев там, або як там вход будемо, і тоді ми будемо розуміти, як він буде вкладати. Тому що на підставі цього рішення вони порубають ліс і будуть шантажувати цим і лісгосп, і будуть ставити перед фактом пайовиків, як міська рада дозволила, тепер давайте землю, ми будемо з вами розбирати, тому що їм треба земля. Поки люди їм не дадуть землю, поки люди дадуть їм землю, вони права не мають на ній будь-яку господарську Ми діяльність. не маємо ніякого відношення. Маємо, у нас сьогодні виключно приватний інтерес приватної компанії, без нічого. Ніяких державних інтересів тут немає. Боже мой, да что же вам насрать на все, а? Тихо, Леонид Иванович, тихо, тихо. здесь народ, слушайте народ. Тихо. Народ уже Что же это за фигня такая? Да подождите, дайте слово сказать. Вениамин
Да замолчу, я замолчу, только народ прислушивается. Ну чуть-чуть тише. Денежки Скажіть, пожалуйста, Сергій Депутати виступають. Сергій, Народ же проклянет вас всех. я два слова скажу. Да. Ну, так, як в анекдоті ото. Ви чий друг? Мой или Медведєв? выступаете и людей не слушаете. Може ви щось знаєте? От з трьох. Ви розкажіть нам, чому ви вместо їхнього представителя захищаєте зараз їхній інтерес? Не інтерес громади, не інтерес громади, не інтереси людей, не інтереси депутатів, часті, хай менше часті депутатів. Мені дуже цікаво, чому ви зараз за Укргазвидобуток розпинаєтесь. Можна я скажу? Да, можна. Там є якісь плюси, є... може ми согласимося теж? Я отвечу на ваш Да, вопрос. я тоже- Позицию. Да. Свою личную позицию. Я сегодня выражу в том, что я сегодня как глава, как объективно работающий по всей Украине, не только в нашей территориальной громаде, я еще представляю всякого рода ассоциации на уровне государства. И поэтому я сегодня могу сказать, что я, как никто, наверное, может быть, знаю ситуацию в стране, более-менее. Поэтому ситуация сегодня, независимости, нашей энергетической независимости, стоит очень остро. Поэтому я сегодня категорически сторонник добычи газа, внутреннего газа. А то, что происходит какие-то уже, куда-то он будет отправляться, кто-то что-то. Подождите, секундочку. Скажіть, будь ласка, Я вам высказываю свою я понял. точку позиции. Я завершу думку, і все. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а чому не державне підприємство? Чому не держава? Чому Давайте я на це да. Ви добре всі знаєте, є в офіційному доступі публічна карта, яка відображає всі ліцензійні участки, які були надані в надрокористувачам. Приблизно десь відсотків 80 по території України належить недержавним підприємствам. Користувачам, а не споживачам. Тобто в офшори йдуть. Вибачте, це не Я, нам вирішувати, як в офшори. Вибач, ну підожди. Підожди, шановні, будь ласка, давайте діалог, потім. Скажіть, будь ласка, я не зрозумів, до чого. Тобто є зацікавленість у держави в тому, щоб ми більше добували газу. Так? А є населення 30 тисяч громади, от, ми не знаємо, наскільки там газу хватить, які бояться наслідків. То, що не буде води, то, що не буде, отравлена вода буде. І я зрозумію, що є держава, є Новинський, в ньому в Англії там чи де куди він, я знаю так. Не знаю. Да, конечно, бенефіціар Новинський, да? Я знаю, як це там і що це. Люди, допустим, не знають. І я розумію, де ці гроші будуть діватися, скільки з них налогів платиться. Ми знаємо в других громадах, як там отримують гроші, як не отримують. Знаємо, як вони налоги платять державі, аби вони платили налоги. І газ йшов нам. Їм напряму задав питання я. Яковівка, Язиряна будуть отримувати газ. Ви не отримаєте дешевий газ. Я до вас прийду восени за газ питати. Може, це не погроза? Ви тільки що сказали, що ви не хочете платити дорого. У вас буде дешевий газ? Особисто у вас чи тільки особисто у вас чи в усій громади Марифянської? Та я дзвонив, то сказали, Ви для тільки що мене не сказали, буде а? дешевого газу. Ви тільки що сказали. Да, мешканці сел Верхня, Нижня Озеряна. Да, ну ви сказали, що ви не готові платити дорого. Ви сказали, я не хочу платити дорого. Ми будемо дешево отримувати. А я не говорила, що вони для Марифи зроблять свій. А як же ми будемо дешево отримувати? Я не хочу платити таким чином за український чи за російський газ, який буде... Так ви Сибірівку, у нас Сибірівка рядом, і ми не отримуємо його. Дешевше ж не буде. Україна добиває Ви назовіть мені хоча б для громади, вибачте. Венімін Іванович, я вас поважаю. Ви в асоціаціях чи в корпораціях. Слава Богу. Ви мені скажіть, на даному етапі зараз ви голова громади. Тут 30 тисяч населення, тут судьби людей. І Озеряна взагалі, там, я подивився, там до хат 300, 200, 500 метрів максимум до хат. Це рушаться судьби людей. Ви всю життя прожили. Ви вибачте. Так от я хочу спросити, що для вас головніше? Ви відповісти мені можете? Що для вас головніше? Громада, в якій ви голова? Чи взагалі там непонятно, ну я, допустим, не бачу ще, що там держава зацікавлена. Давайте будемо питати держави. Можно отвечать? Да, все, спасибо. Я сегодня в любом случае, вы все прекрасно знаете, сколько лет работаю в интересах громад, в первую очередь, и мешканцев громады в целом.
Поэтому а мы же с конца громады сегодня работают, живут и получают все-все. В какой стране? Нашей, а не в стране агрессора. Поэтому я сегодня национально заинтересован, чтобы у нас сегодня была своя добыча. Мы не были сегодня зависимы. И это очень важный фактор. И не надо, я вас очень прошу. Леонид Иванович, за громаду спросили, за народ, который здесь, за экологию спросили. Манипулировать не надо. Ответьте прямо на вопрос. Я не закончил. Хочете бути незалежними? Я не Строїться закончил. термінал, як в Польщі, і Я не получається закончил. з усього світу газ. Я не закончил. Що ви прием. там цією Росією нам бред собачий розказуєте? Как новинский россиянин. Гражданин Росії. Сегодня не надо спекулировать. Есть Вот именно. национальный Не надо интерес, спекулировать. есть Вы интерес защищайте народ. территориальной громады. И вы, и скажу так, что вы сегодня прикрываете тратуйте всей народ. громадой. Не вся громада здесь. Так соберитесь громадой! Соберитесь! Выйдите каждую громаду! Сколько у нас участков? Вы же нигде не были еще! Голос свой пригомоните, пожалуйста. Да пригомоню я, пригомоню! Я могу подойти здесь рассказать. Я культурно. А я культурно даже не матерюсь. Представители и выбранные людьми депутаты. Так народом советуйтесь! Вы выбраны! Пожалуйста, Татьяна Леонидовна. Депутаты проклянут же народ здесь! Доповнення ми можемо. Выступали. По процедурі. Народ проклянет вас! Процедури. Подумайте, депутаты. Что вы делаете? Запугивайте. Вам это не Мы вас выбирали, Та ти лузу завалив. Кримінальна відповідальність. Оце кримінальна відповідальність. Це дурить нас. Депутати, вам же ж є жити. А ви не Ніхто з депутатів перед виборами не казав, що буде газодобуваючі інтереси підтримувати. Тихо в зале. Там в Испании будет. Прошу, Татьяна Леонидовна. 1000 раз подумайте, с чем сейчас сделать эту ошибку. Перше, з приводу державницької позиції. Дуже гарно прикриватися умовно державницькою позицією, але ми прекрасно знаємо, я не можу громче, я кажу так. Маску сними. Зніміть її. Маску зніміть. Балакайте, як чоловік. Маску снять Державницька надо. позиція заключається в тому, що держава кінцевий бенефіціар всього набутого, і держава в особі людей. Що таке приватна газовидобувна компанія? Вона не має зобов'язання в неї продавати державі газ за будь-якою ціною. Якщо їй буде вигідно, а будуть вони чекати найбільшої ціни, вони продадуть. Від того, що видобуток газу приватної видобувної компанії відбувається, вона просто сплачує відсоток до держави. А далі свій газ видобутий, в неї немає зобов'язання віддавати українцям. Буде продаватися в Росію, і ви будете там же купляти той же газ, тільки вже по завищеній ціні. Тому що про державницьку позицію зараз взагалі не йдеться, не треба нею прикриватися. По-друге, в нас, як в Ради, немає зобов'язання. Так, у Укргазвидобутку є право, і в нас є право вимагати сервітут. Але якщо ми цього не хочемо, ми можемо його не вимагати. Це по-перше. По-друге, оце карта Озеряни. Взята вона із звіту ОВД, звіт оцінки впливу на довкілля, який отримала компанія 2 роки тому. З чого все почалося? Суди, які по цей час продовжуються. Протистояння людей. Чому? Тому що газовидобувна діяльність підвищеної небезпеки. І навіть міська рада до суду надавала докази, чому так тоді прийняті були рішення. Бо Озеряна – це вся територія Суву. Озеряна, самий населений пункт, знаходиться внизу. Газові свердловини пропонуються в найближчій відстані від будинків. Оця свердловина, одна із 340 метрів до найближчого будинку. Оці свердловини 700 метрів до найближчих будинків. Це все знаходиться на підвищенні, а самий населений
населений пункт внизу. Ви ще посреди села поставте вишку. На цей час, що потребує чого потребує Укргазвидобуток? Дуже хитрий хід. Зараз оце УПГ, куди планується затачувати газ. Отут планується видобуток. Наші ділянки оце, найбільш цінні ділянки. Зараз отут формально, фіктивно прокладені дорога, яку називають начебто трубопроводи. Ні, це не дозвіл на трубопроводи, це хитрий хід для того, щоб прокласти 2 метри дороги і сказати, посмотрите, сколько денег вони вложили. Так ви мені казали, Сергій Володимирович? Посмотрите, скільки денег вложили. А хто їх просив? Це перше. Вони проклали дорогу завширшки більше ніж 4 метри, на що не мали дозволу. Вони пошкодили дерева впродовж 1,5 кілометри цього лісгоспу. На що лісгосп написав заяву до Національної поліції на нанесену шкоду. Це вже говорить про те, яка порядна приватна газовидобувна компанія. Ми були, ми як фракція запрошували всіх депутатів на місце, щоб показати, як це буде відбуватися, щоб кожен прийняв особисте рішення, не під тиском ні народу, ні будь-кого з чиновників, просто своє особисте рішення. Ми запрошували всіх. Не доїхали. Хтось поїхав на море, але вернувся сьогодні. У когось зламалась машина, хтось захворів і так далі. Зараз ви теж будете приймати особисте рішення. Що стосується? Просто для того, що, можливо, той, хто не доїхав, не знає. Дорога прокладена. Отут немає дозволу. Всі пайовщики, не знаю, чи доїхали сьогодні, всі пайовщики, як один каже, дозволу ніхто не давав. Тобто дозволу ні від лісхозу, ні від пайовщиків немає. Що буде відбуватися далі? Якщо тільки ми, як Рада, надамо дозвіл на укладення договору сервітуту, з оцим вони підуть вже до пайовщиків, кажуть, нам горсовет розрішить. Давайте укладати договори. І так само в лісхоз. Зараз, якщо ви... І що у нас відбувається з цінними ділянками, я вже розказувала не один раз. Тобто там все, по-перше, це болотиста місцевість, це суходільні луки. Відновлення вже не відбудеться після того, як 30 метрів завширшки буде прокладена дорога, екскаваторами знятий шар ґрунту. Крім того, Озеряна отримає від кожної свердловини, буде забурено для кожної свердловини пробурена ще водна свердловина. Тут буде ще 2 амбари шламових, 2 амбари факельних для віджигу. Там же жить невозможно станет, вы понимаете это? Просто фонтан. Цікаво, дуже хотілося Тетяну Павлівну переселити з Державницької позиції. Вы же убить людей хотите, вы понимаете, что вы хотите убить людей. У мене доповнення до проєкту рішення. Доповнення. Мы уже приняли проект решения. Да сейчас важный вопрос решается, в конце концов. Якщо у нас на сьогодні чинні 2 рішення міської ради, то ми, якщо будемо приймати це рішення, тоді написати повинні, що вони скасовуються, тому що буде конфлікт між тими рішеннями і цим рішенням. Вони будуть діяти, 2 рішення будуть діяти. Тоді вносите, якщо ви таке проєкт рішення зробили, вносите пункт про скасування попередніх рішень Маріфянської міської ради, тому що вони не будуть вже чинні. Це ваша особиста думка. Ні. Якщо вони входять у конфлікт, там була пряма заборона цих дій. Пряма заборона була таких дій. І його... Це питання стосується надання дозволу на укладання договору сервітуту. Так, а на що? Наприклад, А сервітут на що? На дороги, на проїзд, на проход. А ми це прямо заборонили своїми рішеннями. Тому це рішення... Там все ми вписували, все, щоб вони не під... рішення тоді. Сергій Володимирович, ми все вписували. Працювання рішень. Пожалуйста, і переходимо до голосування. Хочу нагадати 2019 рік, коли було стільки ж людей, і навіть намного більше. Отут наш дворик не вміщав всіх людей. Вся Мерефа буквально бурлила цим питанням. І це все було, коли загули оці сейсморозвідка. Та наші люди прийшли. І саме тому, що був страйк, Мерефянська міська рада прийняла 2 рішення, які ми заборонили всякі роботи з газовидобування на території Мерефянської міської ради. І друге рішення, яким заборонила проїзд, установку всяких об'єктів, обладнання, будь-чого пов'язаних з газовидобуванням. Пройшло 2 роки.
Да, газівники оскаржують ці рішення у суді, але на сьогодні це рішення чинне. І якщо депутати зараз проголосують саме проти своїх рішень, проти кого вони проголосують? Проти цих людей, які прийшли сьогодні і які прийдуть ще сюди, тому що порушується їх право. Саме їх бажання, саме їх думку висловлюють депутати, які тоді приймали ці рішення. Це по-перше. І друге, якщо знайдено червонокнижне рослини або якісь інші там І животні, і насекомі, і птиці то саме власник земельної ділянки несе відповідальність за їх сохранність. Тому це друга і це найперша причина, що це ділянки цінної території. І не можемо саме наносити шкоду цим ділянкам. А вы же не корову продаете, в конце концов. Вопросы важные. Дайте человеку от народа высказать. Вы же с народом или где вы? Депутаты, Вы забыли свои обовязки. Вы с народом, Евгений Иванович. Дайте сказать слово. Не корову продаете. Вы порушуете це уголовна справа. Есть эколог, пусть он встанет и Ваши депутаты выступили. Прошу голосовать. Хай выступит человек. В разном. За что голосуете? Вы за что голосуете? Вы вообще огласите. За 14 решение принято. Что вы делаете? Что делаете? Наступне питання. А за что голосовали? Тут и дали, да? Затвердження протоколу комісії з формування позиції щодо потреби субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на проєктно-будівельні ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сім'ї та інших форм виховання. Ви викинули, да? Наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків. Люди, посмотрите в лица нашим депутатам, посмотрите. Лоббирует интересы, вообще непонятно каких суда. Конечно, мы не имеем доказательств того, что ему заплатили, но все факты говорят о том, что человек идет против народа. Он живет не в Мерефе. Почему не соблюдаются законы Конституции? Лариса Юрьевна Крючкова, мешканка міста Мереф. Так. А що вам сказати? Як знущатися над людьми таким чином? Ну, в даному випадку під тиском нашого мера Сітова, хабарника, у кого досі йде справа по хабарям, він откупається вже декілька років. 100 тисяч доларів. Зараз вони За що куплено? продавили під тиском Сітова Веніна Романовича незаконне рішення, яким дозволили руйнувати неньку Україну і знищувати водні і природні ресурси нашого міста. Ганьба депутатам. Вова Гребенюк, тобі вся школа передає вітання велике. Ти муділа. Скажіть про депутат Американської міської ради Вічний. Громче можна? Сьогодні, на жаль, відбулася така знакова подія для мешканців нашої громади. Було на сесії прийняте, я вважаю, незаконне рішення про надання сервітутів компанії «Укргазвидобуток», про прокладання своїх шляхів, трубопроводів на земельних ділянках, які вважаються
фахівцями університету Каразіна як природно-заповідний фонд. Але, на жаль, 14 депутатів, 14 голосів, можна сказати так, що зрадників інтересів мешканців нашої громади віддали свої голоси за те, щоб компанія «Укргазвидобуток» прийшла на наші землі і почала видобувати корисні копалини не зовсім екологічними методами. В цієї компанії по їхнім звітам ОВД планується дуже небезпечне, на мій погляд, і на погляд спеціалістів. Ми розглядали ці питання всі. Не один рік уже помічник мій досконало це питання досліджує, багато обстежив водоймищ біля міста Мерефи. І ми робимо висновки, що це дуже небезпечно для екології, для здоров'я наших мешканців. Але на сьогодні відбулось таке. Але я думаю, що ми будемо це оскаржувати в судах, це рішення. Ваш Руки не покладаємо. демонстративний вихід з залу, що він означає, що всі... Тому що, на жаль, в нашій Мерефянській раді більшість депутатів не відстоюють права нашої громади, наших мешканців. Тому знаходитись з ними в одній сесійній залі, я вважаю, взагалі не за потрібно. Дякую. Меня зовут Асма Татьяна, я депутат Мерефянского городского совета. Вы могли бы также информагентства прокомментировать происходящее на сессии горсовета, всего, что вот это мы увидели, вы увидели, как бы вы могли прокомментировать результат этого голосования в ЧУПу? Результат, в принципе, готовился чиновниками и частью депутатского корпуса в угоду газовыдобывной компании, не в интересах людей, то есть прикрываясь государственной позицией по энергонезависимости, часть депутатов просто дала зеленый свет частной газодобывающей компании создать предпосылки для экологически опасной ситуации, в принципе, в населенном пункте. Не один раз уже об этом говорилось. Деятельность опасная. На территориях, где планируется деятельность газодобычи, она в несколько раз усложняется, потому что там местность с склонами больше 30 градусов. В принципе, то есть уже аргументов было против, сказано много, очень много, потому что там планируется создание природно-заповедной зоны, разрабатывается университетом Каразина и науковцами, и научными сотрудниками проектированный региональный ландшафтный парк. На территориях, где планируется, в принципе, сейчас дали разрешение, часть депутатов, на той территории найдено более 20 краснокнижных объектов и редких региональных, в принципе, которые занесены в редкие региональные в Харьковской области. Что сказать, действия совершенно, то есть сказать, что чем-то это поможет громаде, абсолютно ничем. То есть рента такое понятие, когда она случится, то есть что она собой перекроет, непонятно. Копеечная рента, а вреда будет нанесено в десятки тысяч раз больше. Можно даже предположить, что село практически будет уже необитаемым. То есть после такой деятельности проведения газодобывающей компании можно, в принципе, предположить, что уже и села. То есть жители, как и краснокнижные насекомые, этих окружностей могут тоже вымереть? Конечно. Предпосылки от того, что краснокнижные объекты будут уничтожены, это уже все даже можно не обсуждаться, в принципе, потому что деятельность, которая будет там осуществляться по трубопроводу, она предполагает по проложению трубопроводов и дороги, она предполагает снятие верхнего шара земли, то есть, соответственно, с верхним шаром земли снимется в ценный грунт,
который, в принципе, уже потом нельзя будет заселить обратно. Это первое. Второе, что касается животных, деятельность кранов, тяжелой техники будет способствовать миграции из этой территории, в принципе, всех, если не уничтожению, то миграции редких животных, в принципе, как бы, ну, создание заповедника, можно на создание заповедника поставить крест в данном случае. Создание пустыни, я так понимаю. Создание будет, пустыни, это да, 100%. А создание заповедника ни воды, можно ни поставить лесов, крест. Ничего, только вышки. Да, Да, ну, то есть лес, дело в том, что территория, на которой планируется деятельность, она еще ценна чем? Потому что там природные дубовые леса редкие, самосеянные, они не засеяны. То есть у нас в основном это сосна, а там именно на той территории это дубы, причем дубравы коренные. Ценность представляют для Харьковской области колоссальную. Об этом не одно письмо написал университет Каразина в Американский городской совет. Они об этом прекрасно знают, но тем не менее в угоду газодобывающей компании, частной, они принимают решение, потому что им так сказали. И кто в данном случае оказывает на кого давление, тут уже вопросов, наверное, не остается.